Хорош, пошли, спасибо. Два дні роботи, і відтепер у Куличівці є спортивний комплекс для занять воркаутом чи то вуличною гімнастикою. Металеві турніки – мрія випускника місцевої школи Дмитрія Шокотько. Кілька місяців тому хлопець переміг у конкурсі проєктів бюджету участі. Його проводила Іванівська ОТГ, до якої входить Куличівка. На майданчик громада виділила 33 тисячі гривень. Я відвідував спеціальні курси, на яких навчали людей писати проєкти. І після цього я подав свій проєкт. У дитинстві Дмитрію поставили діагноз – сколіоз. Лікарі порадили зміцнювати м'язовий корсет. Іншими словами, займатися спортом. Хлопець обрав воркаут. Були там дітки на деревах, звичайна арматура якась. А це вже більш спортивне снарядження. За умовами проєкту встановлювати майданчик ініціатори мали самостійно. На підмогу хлопець покликав друзів. Діло було одною недільним утром. Позвонив Діма, сказав, їдь, бери лопату і їдь. Приїхав, от до сих пор живим тут. Я просто другові допомагаю, ну мало ли, як жити повернеться, мій сам займатися тут. Одна лопата цемента, чотири лопати піска, одна лопата води. Три лопати щебенки. Ну, я когда-то помогал на стройке. И с тех пор умею. Я приклав всі зусилля для того, щоб цю роботу зробили вони самі. Вся суть ідеї полягає в тому, що те, що зроблено своїми руками, воно буде берегтися і буде відношення зовсім друге. Звісно, усю роботу хлопці робили під наглядом дорослих. В принципі, нічого важкого нема. Команда нормальна. Спочатку не вийшло не дуже рівно, але потім вже дорослі допомогли і все вийшло, але ми поставили цю площадку. Досвідченіші у будівельних питаннях чоловіки допомагали юним активістам не тільки порадою. Допомога треба було привезти трактором щебенку, пісок, цемент підвезти. Спортивний комплекс установлювали у два заходи. У перший день забетонували турніки, пізніше встановлювали лавочки. От воно зараз чуть-чуть криве, і треба його топтати. Діма, йди топчи. Після закінчення усіх робіт металеве знаряддя відразу ж і випробували. Это я уважаю. Вот. Я сам дело в том, что с детства так занимаюсь. И дай бог, чтобы и они занимались. Это хорошее дело. Будет сила в руках и будет хорошо. У селі планують не зупинятися лише на одному спортивному знарядді. Жителі Куличівки облаштовують ще й волейбольне поле. Планують встановлювати ще кілька тренажерів, але вже зробити їх власноруч. Продлити спортивну площадку, якщо буде в нас у своїх силах. Ми бачили в місті таку площадку самодільну. Видно, люди самі її зробили. От і ми теж хочемо так само продлити її, щоб були більше, бо це комплекс.